Дніпро Сіті Експрес. Укрзалізниця запустила оновлений потяг. Він курсуватиме з Дніпра до Кам'янського. Пасажири вже поспішають до вагонів. Ми також. Пані Тетяна – дніпрянка. До Кам'янського їздить регулярно. Ділиться. В автобусі почуває себе не дуже безпечно, особливо взимку. Тож потяг для неї – альтернативний варіант подорожі. Маршрутка – це завжди тиснява. Це завжди було актуально в період коронавірусу, коли дуже людей багато, тиснява. А в електропоїзді це більші простори, більші, тому набагато зручніше. Новими умовами задоволені й інші пасажири. Це дуже зручно. Я вже їздив десь в похожому такому поїзді. Це було Київ, Київ-Сіті. І мені дуже приємно, що є таке Дніпро. Це дуже зручно. Це тут комфортабельно, тепло, тихо. Хочу відмітити, що не так шумить. Оновлені потяги оснащені портами для зарядки гаджетів, пандусами, інклюзивними вбиральнями, навігацією за шрифтом Брайля та спеціальними місцями для людей з інвалідністю. Також є кріплення для велосипедистів. Можна за цю ручку підвісити велосипед та проїхати до своєї зупинки. Оплатити проїзд можна у касі, безпосередньо у провідника або скористатися спеціальним QR-кодом. Ціна квитка буде коштувати 18 гривень. Різниці немає. Звичайний електропоїзд чи Дніпро Сіті Експрес – ціна однакова. Поїзди зупинятимуться на станціях Горяйнове, Діївка, Сухачівка та Запоріжжя-Кам'янське. Перший відправляється о 5:14 ранку з Дніпра. Розклад можна знайти у чат-боті або на сайті «Укрзалізниці». Майже 40 хвилин і ми у Кам'янському. Подорож вийшла швидка та доволі бюджетна. Такі потяги ходитимуть кожні 2 години, загалом 14 рейсів. На наступному етапі проєкту «Дніпро Сіті Експрес» планують запустити приміські потяги й на інші напрямки. Каріна Зейналова, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».